Це проект USA Plus UA. Вас вітає студія Радіо UA Чикаго та Ukrainian Media Network. Роман Скрипін на зв'язку. А гостем сьогоднішньої передачі є Андрій Добрянський, директор із комунікації УКК, тобто Українського конгресового комітету Америки, голова комітету Світового конгресу українців з питань ООН та перший заступник комітету Об'єднаних українсько-американських організацій міста Нью-Йорк. Ого. Андрій, привіт. Дякую. Вмістив трохи часу межі тих посад вам. Так, вітання. Потім то все поєднуєш, але направду відповідальності багато. Ну, УКК для мене це знайома організація, між іншим, Український конгресовий комітет Америки. Віддаю належне за їхню багато десятирічну діяльність. Тобто це кілька десятків років люди, які адвокатують Україну або лобіюють Україну там в Америці, і це... щоб ні в кого не було скепсису. Просто для вас це нічого не скаже, для мене це багато що говорить. Там привіт Тамарі Галу, якщо вона там досі є в УКК, то з нею особисто знайомий, і я, знову-таки, щирі вітання переказую. Я хотів би загострити від початку, від самого, тому що для мене це вчора, я в етері в нашому розказував, стало трошки шоком. Я думаю, що для багатьох українців це теж шокуюча інформація, здебільшого, тому що лідер республіканців у Сенаті сказав наступне, тут треба вже його цитувати. Значить, Міч МакКоннелл публічно виступив за подальшу військову допомогу Україні, наголосивши, що цей крок відповідатиме національним інтересам Америки. А тепер увага. Про це він заявив, вступаючи в Конгресі в середу, передає власний кореспондент Укрінформу. Тут, у питанні підтримки України, ніколи не йшлося про благодійність. Тут не йдеться про демонстрацію доброчинності чи про абстрактні принципи міжнародних відносин. Йдеться про холодні, жорсткі американські інтереси, сказав МакКоннелл. Він наголосив, що прямий інтерес Сполучених Штатів полягає в тому, щоб не дати авторитарним режимам перекроювати карту світу з використанням сили. У наших інтересах допомогти зменшити військовий потенціал значного супротивника та при цьому не жертвувати життями американців. У наших інтересах стримати агресивну поведінку, перш ніж вона спровокує ширший конфлікт і безпосередньо загрожуватиме нашим найближчим союзникам і торговельним партнерам, зауважив МакКоннелл. За його словами, Америка не може вдавати, ніби має щеплення проти наслідків війни в Європі. Крім того, США не мають дозволити собі навіть думати, що відсутність реакції на агресію РФ якось посилить позицію Америки та стратегічну конкуренцію з Китаєм. Прискорення поразки Росії в Європі є саме тим, що допоможе нам уникнути одночасної агресії з боку наших противників в Європі, а також індотихоокеанському регіоні, наголосив лідер республіканців у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Отже, такий холодний душ для українців, які думали, що там у американців якась емпатія, любов до України, виявляється, це прагматичний розрахунок, який треба враховувати. Я, наприклад, хоч трошки був шокований, але в цілому ні. Тому що я прекрасно усвідомлюю, що політика, вона так і будується. Вона будується з прагматичних інтересів країн, з якими ми маємо партнерські взаємини або діалог. Ну, тобто тут нічого нового немає. Українцям треба навчитися подібним крокам і озвучувати такі речі, як це зробив Мічел МакКоннелл, як на мене. І це лише підсилить позиції України, а не виступати. Таке враження, що ми народжені в любові, і от ми прямо в віночку, в шароварах і біжимо на зустріч з бандурою всьому світові, готові співати пісень, а він нас має цілувати. Ні, так не буде. Треба робити свій внесок, дорослий, прагматичний, прогнозований, і тоді до тебе буде повага, тому що поважають сильних. Все, Мені здається, абсолютно очікувана заява і очікувані слова. Це дійсно ілюзії, що от нас всі люблять, нам всі хочуть просто допомогти, тому що ми на стороні добра, а хтось на стороні зла. Це є бізнес, це є відносини між країнами, які теж ці відносини будуються на якихось вигодах для тої чи іншої сторони. Тому нічого такого резонансного, просто показали правду, розповіли правду. Це як в фільмі «Матриця». Дали та пігулку, яка от зняла там було із нас. Дві.
Так, там дві були. Ну тут дали ту, що зняла розові окуляри. От нам просто потрібно запропонувати Америці. Ну ми в принципі це і робимо. Те, що буде їм цікаво, і відповідно взамін отримати те, що нам цікаво від Америки. В даному випадку це гроші і зброя, про що ми будемо сьогодні говорити. Але Андрій, можливо, має іншу точку зору. Я не знаю. Це моя думка. Лідер, по-перше, дякую за запрошення і за цікаву розмову. Лідер МакКоннелл, один з найвпливовіших чоловік в американської історії. Він перемінив цілий головний Верховний суд тут в Америці. Його вплив на різних урядів роками є неймовірно. Я не кажу це, щоб хвалити, але щоб люди зрозуміли, яка історична ця особа є. Навіть більше, як він є у міноритет, і в мажоритет наш Чак Шумер з Нью-Йорку, я не думаю, він ніколи не мав таку силу, як лідер МакКоннелл, який знову не очолює більшість голосів у Сенаті. Втім, чому я згадую таку історичну роль? Втім, що перший раз тільки через останніх 8 місяців бачимо, що сили організуються проти нього на такому рівні, що вже роками ніхто би не доторкнувся до нього. Це для політики є інша справа, як з дипломатами. То коли ми говоримо, що є, мабуть, зміна погляду від Америки до України в такій розмові, треба зрозуміти, хто говорить. Зараз тепер це і політик. Політики є інші, як дипломати інші, як офіцери USAID чи інші американські служби, що всі мають свої різні протоколи. Коли говоримо щодо сенатори чи політики, це є, вони воюють кожного дня у дієвій битві, такій логікою чи риторикою. І втім, так як казав, останні 8-9 місяців більшість тепер нападає в його внутрішній партії, і специфічно у Сенаті відкрито говорять проти лідера МакКоннелл і приватно, як нам розкажуть у секретні ті обіди, які вони мають, чи інші розмови, на такій рівні, що раніше всі би боялися від нього. І втім, йому треба було змінити тактику, інакше він би програв контролю. Мабуть, він вже думає про передання своєї контролю як лідер до майбутніх лідерів у Сенаті, але він не міг залишитися там, де він раніше був, що він тільки буде говорити за підтримку України, це є його стратегія, і всі повинні за нього йти. Він розуміє, яка зміна риторики від Палати представників виходить, і як це має вплив на декотрих сенаторів, які тепер більше і більше хочуть нарікати і популізм вживати у Сенаті. То ми, по-перше, я думаю, Україна має розуміння з лідером МакКоннелл. Скільки разів не тільки він відвідав Україну, але мав розмови з різних лідерів України, не тільки тимчасові. Що я маю досить, я шаную його підтримку України, і коли він міняє риторику, я не думаю, що він би коли-небудь покинув Україну, але втім, що він зараз тепер мав досить остро змінити, як ви згадали, що так відкрито говорити не на важливість допомоги для України, але важливість для Америкою. Це важливо для його політичний вплив зараз у Сенаті. Але просто, щоб люди розуміли, Міч МакКоннелл – це людина, яка підтримує Україну, це республіканець здорової людини, це не трампіст, не ультраправий, це є, власне, адекватний політик, який, в принципі, має свою думку. Але стосовно думки, я маю дещо іншу заяву від МакКоннелла, який сказав, що гроші від США Україні можуть надійти аж до американських виборів у листопаді. І він це пояснив, що річ у тому, що республіканці можуть навмисно блокувати будь-яку реформу кордону аж до виборів, оскільки саме скандали,
та розбирання навколо кордону США мають і вони дають рейтинг Трампу на майбутніх виборах. Тому ні республіканці, ні Трамп не зацікавлені у швидкому вирішенні цієї проблеми. Ось такі були слова Міча МакКоннелла. І вони, напевно, що make sense, як то говорять, мають сенс, тому що, а навіщо республіканцям зараз голосувати? Навіщо віддавати якусь зірочку, якусь таку перемогу для демократів, що вони зробили реформу у сфері міграції? Так дивись, Дмитро, ми це минулий тиждень про це і говорили. Я казав, що, в принципі, це не в інтересах Трампа, його інтерес – це морально добити Байдена, де-факто. Бути впертим, не голосувати для того, щоб здобувати собі, скажімо, бонуси, а Байдену знижувати рейтинг. Це зрозуміло. І тут Україна ні до чого, зовсім. Тобто тут симпатії, антипатії ні до чого. МакКоннелл, в принципі, я навіть можу сказати, що я йому вдячний, що він це сказав, що от такий є просто меркантильний і прагматичний інтерес Америки. Українці це мають усвідомлювати в своїй зовнішній політиці, міжнародних відносинах. Не треба тиснути на жалість, ой, ми бідні, і от давайте допомагайте, тому що ми отакі. Ні. Так не працює. І він це сказав прямо, але от вся ця історія з змаганням Байдена і Трампа і недопомога Україні, Україна просто тут як інструмент просто є інструментом в руках республіканців, які не зацікавлені в тому, щоб Трамп, точніше Байден здобув якісь свої очки додаткові або бонуси під час передвиборчої гонки. Вони хочуть його послабити в такий спосіб. Це моя думка особиста. І для цього не треба бути мега-аналітиком, для того, щоб бачити це з такої далекої відстані. Я би так само додав, що ця риторика існувала перед тим, що МакКоннелл оголосив це так публічно. Я сам демократ, бо тут в місті Нью-Йорку більше треба ознайомитися з демократами, але я специфічно від часу повномасштабного вторгнення на дуже багато і республіканських, і демократичних подіях, фандрейзери, багато політики мене просять, щоб бути чи промову мати, чи тільки бути присутнім на фандрейзерах. І на локальній рівні, де кандидати, які хочуть стати конгресменами чи сенаторами, вони вже говорять довший час, ті, що підтримують Україну, що зміна риторики, не можна до американців звернутися, що ми будемо допомогти Україні з благодійність, але що це є в наш державний інтерес, щоб Америка допомогла Україні. Про підтримку України. Держдеп США озвучив стратегію перемоги України у війні з Росією. Цитую, у США вірять, що до кінця 2024 року Україна стане сильнішою і матиме кращі позиції для визначення свого майбутнього, а її майбутнє – це американська допомога для перемоги. Таку заяву 25 січня, тобто вчора, у Вашингтоні зробив помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. І тут йшлося про те, що її майбутнє – це американська допомога для перемоги, а перед тим ми говорили про те, що допомоги до кінця року може такої і не бути. Трішки протиріччя тут є в цій заяві, але тим не менше, рухаємося далі. США планують виділити майже $12 мільярдів Україні. Про це написало видання Reuters, і, якщо я не помиляюся, Дженет Єлен дала цей інформаційний привід. Ці кошти спрямують на покриття видатків українського уряду та підтримку країни в умовах війни. У США сподіваються, що інші країни наслідуватимуть приклад і допоможуть Україні. За прогнозами, країни-донори забезпечать приблизно 3/4 українських потреб у зовнішньому фінансуванні в 2024 році. Звідки ці $12 мільярдів взялися? Це є ціла проблема з допомогою для України. Коли є ті дебати в Сенаті чи риторика в пресі, ми тут не кажемо, ми не говоримо про прості речі, бо це, що американські фабрики будують, вони ще все приготовляють. Навіть і що ми місячно тепер не передаємо до України. Це є просто бухгалтерські справи, фінансові справи про акаунтинг, з якими ми не можемо домовитися, і в тій причині ми не передаємо додаткові зброї до України. То, знову, речі існують, Америка ще виробляє зброю,
для своїх складних зараз тепер не пересилаємо до України, але це є найбільше розлостить не тільки нас тут в Америці, але так само наших вояків в Україні. Я б казав, що ми не можемо домовитися не що ми не би хотіли допомогти Україні, але що ми не можемо домовитися, на яким Excel-спредшіт передати гроші з одної колонки до другої. І за цієї причини ми не допомагаємо Україні. То я так само розлостуюся, коли є така риторика щодо грошей для України, бо речі існують. І ми так само передаємо такі старі до України. Ті Хаймарс були перша генерація, яка, якщо Америка вживає 6-ту чи 7-му генерацію Хаймарс, а ми такі старі зброї передали, що це не обходить, що треба викупити нові зброї для України, але просто це все, що Америка вже має, і ми передаємо до України. Що ми не можемо домовитися з нашими бухгалтерами, як за це оплатити у бюджеті. Андрій, раніше в інформаційному просторі фігурували дві цифри. Це 300 мільярдів компенсація російських активів, і це 60 або 61 мільярд військової допомоги Україні. Так. Зараз з'явилася цифра 12 мільярдів доларів. І ці кошти, очевидно, не підуть на покриття видатків українського уряду. Але знову ж таки, де ці кошти взялися, звідки вони взялися, хто їх буде виділяти і чому про них ми тільки зараз дізналися? Так як американський уряд не хотів говорити за допомогу для платні до українського уряду, для українських пенсій, це все вийшло з бюджету USAID зі самого початку, без багато обговорення це, поза тим у департаменті і разом з українським урядом, що і в тім прикладі Америка зрозуміла, що і була важлива потреба, і вони знайшли можливість через в законній справі, що вони могли передати гроші через цей інструмент, як USAID. Втім, що 12 мільярдів доларів зараз тепер і йде знайти. Ви знаєте, що Америка не є така погана країна, що ми не можемо знайти ті гроші, що ті гроші не існують зараз тепер в нашому бюджеті. І специфічно, коли ми говоримо про озброєння, це є менше за грошей, а більше за фізичні речі, які треба передати до України. То я є 100% згідний, що чи я є впевнений, що ті гроші існують, як потрібно десь записати у бюджеті. Але, на жаль, що ви згадали, 360, тепер ті 12. Це все є цифри для бухгалтерів, але це не є справді причина, чому ми повинні зупинити нашу допомогу для України. Просто виходить МакКоннелл, говорить, що до виборів не буде грошей для України. Перед тим виходив Байден. Проголосуйте в Сенаті цей законопроєкт, бо не буде грошей знову ж таки для України. Виходять інші лідери, те ж саме заявляють, нема грошей, а тут гроші виявляються, з'явилися і можуть бути надані. Політичні ігри, не знаю, як це по-інакше назвати. 100%. Так, і це, що сьогодні ми говоримо про МакКоннелл, ми говорили 2 тижні тому про спікер Джонсон, бо він вранці мав один зустріч з консервативними конгресменами, які вийшли з мітинг, казали, він згідний з нами, ми не будемо мати допомогу Україні. А тоді пізніше мав зустріч з іншими конгресменами і вийшло інші заяви. То ми зараз тепер сфокусуємо на розмову МакКоннелла і що вийде зі Сенату. Я думаю, ми всі там, аж поки буде офіційний законопроєкт, це домовлення, яке вони ще працюють у Сенаті, щоб ми бачили текст цього законопроєкту. Аж поки це вийде, це все буде розмова, як що може вийти, а не практично, що вже вийшло від Сенату. Ще є одна новина від Reuters про те, що Комітет Сенату Конгресу США підтримав законопроєкт про передачу заморожених російських активів Україні.
Про це ми раніше вже неодноразово згадували, але це вже офіційно сталося, і під це підтримали. І далі, якщо він буде прийнятий Сенатом загалом та Палатою представників і буде підписаний Байденом, тобто є ще певний шлях, який має пройти, це відкриє шлях до першої, ключове слово, першої в історії США конфіскації активів Центрального банку країни, з якою Україна не перебуває офіційно у стані війни. Тобто це такий безпрецедентний випадок, який може статися. Може статися. Ми вже в Україні, знаєш, уже, не знаю, 60 мільярдів теж могли б бути. 300 мільярдів може статися. І ми на це маємо зважати, що це може статися, а може і не статися. Так само, як ми довший час говорили про касетні зброї, чи Гаймерс, чи інші підвищення рівні зброї до України, які цілий рік не перейшло, а тоді раптом все перемінилася думка через 3 тижні. Так само тепер, коли обговорюється в Сенаті цю справу про заморожені гроші, які адвокати за Україну вже говорять роками, і специфічно від часу повномасштабного вторгнення, то так само ще є одна причина розлостуватися на нашого американського уряду, чому так довго взялося, аж поки ви тепер перемінили думку. Але так, на жаль, уряди працюють дуже помало, і всі хочуть заблокувати зміну стратегію, аж коли вже нема іншого виходу. Ну, причин, насправді, злоститися є дуже багато, і ми говоримо про гроші, оперуємо цифрами, але тут ще є одна цікава сума, про яку варто поговорити, про те, що Російська Федерація за минулий рік закупила чіпів зі Сполучених Штатів та Європи на понад $1 мільярд. Засекречені дані Російської митної служби, отримані агентством Bloomberg, показують, що більше половини імпортованих напівпровідників та інтегральних схем за перші 9 місяців 2023 року було вироблено американськими та європейськими компаніями. Тут є перелік цих компаній: Intel, Advanced Micro Devices, Analog Devices Incorporation, Infineon, SMT, ну, одним словом, є перелік компаній, і знову ж таки, подвійні стандарти. З одного боку, ми хочемо компенсувати активи російські активи, передати їх Україні, хочемо накласти санкції на Росію, а з іншого боку, десь там паралельно ведемо бізнес і допомагаємо російській армії ставати сильнішою, виробляти озброєння. Тобто ми надаємо озброєння, виходить, і Україні, і так завуальовано Росії через якісь деталі. Ну, це головна теза, коли я на інші чи американські, чи міжнародні ЗМІ виступаю, і там декотрі пропагандисти ще говорять, що Америка це напала на Росію, вона хоче знищити цю Росію, і так як цей контракт з великими грошима, про що ми говоримо, так само в минулому літі було договір між НАСА і Роскосмос на ще довголітній партнершип, з яким ми можемо показати світі: слухайте, або ви кажете, що Америка би хотіла зруйнувати Росію, і втім це є їхня пропаганда, що вона зорганізувала цю війну проти Росії, або ми бачимо, що практично Америка ще співпрацює з Росією, навіть і через санкціями і інші режими. То, втім, я би тільки дивився на це як причина проти пропаганди. Один певний пункт проти російської пропаганди. Але поза тим, як ви добре знаєте, що наші в Україні добре знають, які фірми співпрацюють з Америкою, російські фірми. Кожен раз, коли я поїхав в Україну, вони готові, чи наші вояки, чи споксмени, чи навіть обласні, чи представники селів, були приготовлені говорити, що вони знають за зброї, які впали в їхнім селі, і скільки американської технології було включено в тім. Що ми повинні більше тут робити, і я згідний з тим. Я знаю, що досить багато агітацій було в Чикаго проти різні американські фірми, але зараз тепер на такій рівні, як ця велика війна зараз тепер існує, це справді не це, що ми тут зробили як країна, не є на рівні, яка потужна ця війна є. Та в Чикаго була одна велика акція проти компанії Mendelez.
і ряд інших акцій. Я тут нещодавно дізнався, що Subway ще до цих пір функціонує в Росії. У нас біля студії радіо є Subway, постійно ходжу туди за обідом і все. Треба пояснити українським глядачам, що таке Subway. Це я серйозно, бо в Європі це поширена мережа. Ну, фастфуд, Subway – це такі, як булочки, бургери. Ну, це не Макдональдс, ясна річ, але Subway – це франшиза фастфуд. Ну, тобто швидка їжа не відрізняється якістю, менше з тим. Не знаю, що там знайшов Дмитро. Але Subway присутній в Росії, наскільки я розумію. Ну, це проблема і так само з Mondelez, не знати, які коржики купують люди, які не знають, бо Mondelez така велика міжнародна фірма. Це шоколадки теж. Так. Але взагалі, Андрій, от є політична воля, не знаю, бажання у Вашингтоні повністю заборонити ведення будь-яких бізнесових справ з російськими компаніями. Це взагалі можливо, чи це більше як міф? Ну, це ще було в часів Маккейна, який розлостився на американської уряді. Це сенатор колишній Маккейн, який відкриті розслідування мав в Сенаті, коли війна починалася в 2014 році. І в шоці був, чому Америка не зупинила торгівля. Я не знаю, чи ви знаєте про рух, який існує в торгівельній адвокаційній кампанії, яка не проти, але щоб була офіційна заява з Америки проти бізнес в Росії, щоб коли дивитися на департаменту чи Міністерство торгівля тут в Америці, щоб там було заява, які вони мають на різних країн, африканські країни і інші, де тероризм існує, але таке зараз тепер не існує на бізнес з Росією. То як я би мав фірму, і я би хотів відкрити бізнес співпраці з Росією, нічого не існує на веб-сторінці Департамент Commerce проти моєї співпраці з Росією. І це вже понад рік, я знаю, адвокаційна кампанія існує, щоб таке існувало, але через це, що це включає 3 міністерств, зараз тепер департаментів тут в Америці, то так само помало, як і в Сенаті, але бізнес би хотіло заробити гроші, головне за все. Вони не думають про благодійність чи моральність чи що-небудь. Але я би думав, що ліпше б було бізнес отримати тут в Америці, ніж з Росією. Це правда. Мене завжди дивували пакети санкцій, які вводить Захід і Америка. Це пакет санкцій номер 17, номер 20. Має бути 1, максимум 2 пакетів санкцій, які повністю унеможливлюють ворогом ведення війни. Введення санкцій пакету номер 18-20, про що це? Для чого? Це означає, що попередні були неефективні. Так для чого ви їх тоді вводили? Для чого ці ігри політичні? Санкції – це таке. Роман, якщо ти не маєш що додати, рухаємося далі, давай перейдемо до виборів, тому що вони безпосередньо впливають на ситуацію. Точно. Що я можу додати? Нічого не можу додати, і хіба що нам лишається своє робити, знаєш. Тому що вибори, я дивлюсь, тут в тебе це знову МакКоннелл, який говорить про те, що грошей може не бути аж до листопада. Може і не бути грошей до листопада. Знаєш, в Україні дуже тяжко, знов-таки вам треба пояснити, і американським глядачам нашим пояснити, що в Україні дуже емоційно сприймається будь-яка інформація. Тобто, якщо хтось сказав про 60 мільярдів, всього 60 мільярдів нам світять попереду, це не так просто, це треба розуміти внутрішню політику Сполучених Штатів. Так, грошей може не бути до листопада. Якби Байден не сказав про 60 мільярдів, хто б знав про ці 60 мільярдів? Спрацьовує такий принцип, знаєш, дурень думкою багатіє, або в сусіда хата краще завжди. Тобто, Байден сказав, от я ініціюю виділення 60 мільярдів. А якби він не сказав? От в мене просте питання. Якби Байден цього не сказав? Не було б 60 мільярдів віртуальних, через які переймається вся Україна. Чи це означає, що Україна знекровлена і прямо стоїть гола боса без картуза? Ні, це не означає. Але в Україні так ніхто не думає. Тобто
переважно йде дискурс «Америка обіцяла 60 мільярдів, без них ми помремо». І ніхто не зважає на те, що Європа дуже сильно активізувалася. Дуже сильно активізувалася. А Німеччина тепер головний союзник, яка виділяє вже все, що можна виділити, і навіть більше, ніж те, що обіцялося, без всяких дискусій. Скандинавські країни виділяють. От ти кажеш про торгівлю, Америка. Так з Балтійських країн є ініціатива повністю заборонити торгівлю з Росією. Будь-яку. Чи це знекровить Росію? Так, знекровить. На дні Індії і Китаю ти далеко не вийдеш. Тим більше у них свої інтереси. Так само, як у Америки свої інтереси. І от цей дискурс радянський, насправді, коли якщо ти мені друг, то ти мені друг, і ти мене ніколи не підведеш. Тому заголовок сьогодні Америка підступний друг, ну тобто вона завжди буде пам'ятати про свої інтереси. І не треба робити трагедії, тому що в Україна у війну, в повномасштабний наступ, війна триває з 2014 року, з 20 лютого, і от у нас там по датах збігається, от буде 2 роки Великої війни, в лютому вже, 24 числа. А як Україна увійшла в цю війну? А з чим вона увійшла? Вона увійшла з джавелінами. І все. Так. І все. Джавеліни були лише на озброєнні, те, що передав Трамп. Все, більше нічого не було. А потім уже почалася допомога. Україна воювала своїми силами, як могла. Так що тут, знаєш, оці всі дискусії, зайвих грошей не буває. Зайвої технічної допомоги або збройної допомоги не буває зайвої. Але і прямо робити це в абсолют, виводити і говорити, що ми прямо залежні від цього і без цього буде нам смерть, це неправда. Це теж треба українцям, щоб хтось озвучував своїм вербальним отвором, ротом. Нехай це буде президент, Єрмак, мені там байдуже, хто це робитиме. Тому що ці спекуляції, що без цієї допомоги нам смерть. Ні, не буде смерть. Тому що ми збираємо постійно гроші, волонтери збирають постійно. Вся Україна працює на фронт. Хоча не в умовах воєнного стану, тобто не в умовах воєнного стану, але економіка не переведена на військові рейки досі. Тобто воєнний стан не стосується тих, хто в тилу. Там не відбулося мобілізації. Мобілізація поки що відбувається лише стосовно фронту. А так не має бути, і ми про це постійно говоримо. Тобто мобілізація має стосуватися всієї країни. Тоді, можливо, і не буде така залежність від західних партнерів. Бо у нас, чесно кажучи, вибачте за такий тривалий такий відступ, але багато хто не відчуває на собі війни в Україні. І я прекрасно розумію європейців, американців, які приїжджають і бачать на власні очі, що у вас так ви живете, ніби війни немає. Багато хто. Особливо це стосується столиці і тилових міст. Просто люди не відчувають. На Закарпатті, скажімо, взагалі немає комендантської години. Просто вона відсутня. Всюди в Україні є, на Закарпатті немає. І країна, очевидно, не до кінця, не глибоко відчуває воєнний стан і мобілізацію, яка має стосуватися бізнесу і всіх цивільних громадян, насправді. От що є мобілізація. В Україні до цього ще не дійшли. Я не чув, що відмовилися там у Закарпатті комендантську годину. Це там немає, я вам кажу просто, бо я знаю, бо я їздив на Закарпаття, там немає комендантської години. Але було. Не було навіть не впроваджувалося. Ну, я спровадив багато американських дипломатів. Можливо, було, але короткочасно. Зараз немає. То зараз немає, то дуже цікаво. Мало того, Закарпаття живе за своїм часом, який збігається з середньоєвропейським. І там дуже часто, коли ви навіть призначаєте собі візит до стоматолога, вони кажуть, в 13-й годині за київським часом. Вони уточнюють. Ну, щоб ви знали. Такі реалії в Україні. Я знаю, які там відносини вони мають. Тут там Ужгород – це близько до 7 інших столиць європейських. Місто на кордоні стоїть. Я не кажу, що це погано, просто такі є реалії. Ні. Такі реалії. Я не кажу, що Ужгород, там, він сепаратисти. Ні. Просто це завжди було, це буде, і з цим треба жити. Україна, вона різноманітна. Від Луганська до Ужгорода вона зовсім різна. Хоча здебільшого споріднена.
Вибачте за ліричний відступ. Так, вибачаю, щодо вашого пояснення, я думав втілити, що є різні публіки. Треба пояснити, так як я багато виступав навіть перед повномасштабного вторгнення, коли на українське телебачення говорили, що Америка – це Чемберлен, Америка відкине Україну, нічого не прийде, і треба було успокоїти український народ, що справді ми маємо довголітні стосунки і не журіться, що якась допомога буде, але так само нам треба розказати про справу, про яку ви говорили, що Україна не буде зупинити війну, коли Америка, навіть як Америка відійшла. Що так, вдячність за Німеччину, за інших європейських країн, але треба мені риторикою до американських політиків і американської публіки пояснити, що це є цей український народ, що він не відкине захищати свою рідну землю. І це найвпливовіше, я думаю, коли американські політики приїжджають до України, бо там можна ознайомитися з багато людей, специфічно ті зі Сходу. Я стільки зустрінув просто на поїздах чи на майданчиках люди з Маріуполі, Мелітополі чи інші, які не можуть вернутися, очевидно, бо зараз ті місця фактично не існують, але вони тільки мають один ціль, одну мету в житті, і це є боротися і воювати, і збирати грошей на дронах чи іншу зброю для хлопців на фронті. І коли це нелегко пояснити до американців, ви знаєте, як американці не мають уявлення, що це є, щоб ворог прийшов на їхню терену, що іноземні танки ніколи не прийдуть тут в Америці, то вони не мають уявлення, як це емоційно є для людей, що іноземний танк прийшов і розбив свою хату, чи ціле місто не існує, і як до кінця життя ті хлопці, що воюють, жінки багато, які знають, не тільки воюють, але збирають стільки грошей, і ніякої слави не отримують від того. Це не є публічно, але вони воюють як народ проти цього ворога, і це найважливіше пояснити. То я дякую, що ви пояснили це для української публіки, а це дуже важливо для американців розуміти так само, що не думайте, що Америка відпаде, що Україна буде зупиниться. Це так, як Радянський Союз воював проти наших партизанами у десятиліття після Другої світової війни. Я тут лише добавлю, що зараз стратегія яка, таку, як ви сказали, що без Америки Україна впаде, Україна не програє, що допоможіть нам, бо ми жертва. Але якщо це змінити дійсно на стратегію того, що ми за допомогою вас захищаємо нас, або ми за допомогою ваших грошей піднімаємо вашу ж економіку, тому що гроші лишаються тут, і ці меседжі просувати в більше інформаційному просторі, напевно, воно буде ефективніше. Але це припущення. Зараз американська, давай так, Україна, чи може Україна впасти без американської допомоги? Певний відсоток вірогідності є. Ну, тобто, це не 100%, але ризики підвищуються, давайте так говорити. Ризики підвищуються значно. Американська допомога наближає перемогу України і завершення цієї тривалої війни. От така от формула, вона дуже проста. Вона не є в абсолют, що без американської допомоги Україна програє 100%. Так не є. Це треба теж розуміти. Тобто треба говорити правду, як воно є. Але за американською допомогою ця перемога буде швидше, і Україна буде цілішою і відновиться набагато швидше. Тому що ми говоримо зараз, знаєш, перед тим, як ми почали запис програми, я направду подумав, що ми ніколи не оперували, Україна ніколи не оперувала такими цифрами 60 мільярдів. Ніколи. Тобто це, коли нам на голову там МВФ видавав мільярд, 3 мільярди, це просто шалені гроші. Це просто шалені гроші. Коли Путін намагався підкупити Януковича 13 мільярдами доларів і виділив 3, які Україна тепер не повертатиме, це здавалося шалена сума, але Європейський Союз, якби хотів тоді
приєднання України, то міг би перебити цю суму, бо Янукович торгувався за гроші. Він як Орбан свого часу. Та? Ясна річ, що там Путін погрожував Януковичу, що я в тебе заберу і Крим, і Донбас. Це зрозуміло, і в Януковича рейтинг, ну ви самі розумієте, тоді прагнув нуля. Він і так не дуже високий був. Але от перекупка оця, 13 мільярдів, це здавалося шалені гроші. Зараз Україна отримала не 13 мільярдів. За минулий рік ми вже називали ці числа, скільки отримала Україна загалом. Це і бюджетна підтримка, тому що треба утримувати державний бюджет, мінімізувати дефіцит. Податки збираються, але цього недостатньо, бо економіка, вона дуже сильно пошкоджена цією війною. Це так само і пряма військова допомога, тобто зброєю. І це треба розуміти, що це десятки мільярдів уже. Йдеться про додаткові 60 мільярдів. І вдумайтеся, от те, що ти говорив, Дмитро, про 300 мільярдів, які Америка заблокувала одразу по початку Великої війни. Тобто ці 300 мільярдів у Росії вистачило клепки поставити ці гроші на Заході. Ну, дурні, Ванька дурак, воно так і є. Окей, 300 мільярдів заблоковано. Ми говоримо про якісь космічні суми для України. 300 мільярдів, 60 мільярдів. І це все дуже добре. Чи може Україна впоратися без них? Гіпотетично може. Гіпотетично. Але краще, щоб були ці мільярди, принаймні, от коли зараз надходить допомога від Німеччини, від Великої Британії, там йдеться теж про десятки мільярдів. Та? І вони дозволять все ж таки Україні стояти. Бо Британія тут, вона не Америка. Вона надає Storm Shadow, і Німеччина надає необхідні леопарди, і весь асортимент фактично тільки Тауруси ще не дає. А так, в принципі, ми не є одинокі. Ми не є одинокі, це теж треба говорити. Америку треба смикати, так. Тому що Америка, все ж таки МакКоннелл, якого я спочатку і цитував, говорять про егоїзм Америки, і це абсолютно правильно. Але у нас в Америці є свої люди, які постійно треба, це треба стукати в двері наполегливо, і по-іншому не працює. Не треба сидіти і чекати, що Америка прибіжить з гарячими пиріжками допомоги сама по собі. Ні. Ні, так, це вам не Нуланд з печивом на Майдані і не Маккейн в будинку профспілок. Ці часи вже минули, і не треба сподіватися на диво. Треба працювати наполегливо і в дипломатичному плані. І діаспора працює, і вся Україна має працювати, і дипломати українські мають працювати. Вибачте за ліричний відступ. Минулого року, якщо не помиляюся, 120-130 мільярдів доларів Україна отримала від Америки. Десь такі, це Макарова була заявляла, якщо не помиляюся. Я ще раз кажу, що ми про такі суми навіть ніколи не мріяли, але чи потрібні ці гроші? Ми ж не отримуємо це у вигляді, ми до каси не приходимо і кажемо, видайте нам 130 мільярдів. Це ж йдеться про зброю, ти ж прекрасно це розумієш. Що гроші, американці завжди гроші так витрачали, що гроші лишалися в Америці. Я навіть коли працював в центрі творчому телебачення у Княжицького і Інтерньюз, то американці, які виділяли гроші, той самий Джордж Сорос, але сказали, що треба купити техніку не Sony, а Ampex, яка виробництва Америки, щоб гроші лишилися в Америці. Наприклад, елементарний. Нам є чого навчитися. Це раз, це перший висновок. А друге, все пізнається в порівнянні. От ми говоримо про великі суми, направду, 12, 60, 300 мільярдів. Це космічні суми. Але чомусь мені пригадується пандемія в Штатах, коли трильйони доларів просто принтували, людям роздавали. І це була пандемія. Це була велика небезпека, але мені здається, на мою суб'єктивну думку, війна з Росією, потенційна ядерна війна є більшою небезпекою. І якщо ми порівнюємо, то чому там були трильйони доларів, а тут мільярди, і то з великим таким трудом, дуже вони важко якось приймаються, важко передаються з ультиматумами. Ми ж не тільки захищаємо самих себе, українці, ми ж якби стоїмо на межі цього добра і зла, якщо ми, тоді далі будете ви. І ви будете витрачати вже навіть не 1 мільярд, чи там трильйон, а десятки трильйонів доларів. Так я згадав тобі, я тобі навів приклад, Вільнюський саміт, коли Путін тоді
перебив 13 мільярдами, що тяжко було Європейському Союзу виділити тому самому Януковичу 20 мільярдів замість 13 від Росії і зупинити цей процес. Але ж не все так просто. Чи зупинили б? Зараз ми такі варіанти, варіативність, знаєш, перебігу історичних подій. Тоді цього не сталося. І тоді був Мінськ-1, Мінськ-2, ви це все прекрасно знаєте. Тобто бездіяльність Європи, вона тривала, вибачте, аж 8 років, поки Україна дамбіла Бамбас за риторикою Росії. Чого не було, це зрозуміло. Ми маємо просто реалії. Я постійно, Дмитро, наголошую, що треба виходити з реалій, із фактів. Яка ядерна війна? Це самогубство буде для Росії. Хто уникне від ядерної війни ураження? Навіть той, хто буде пускати ядерну бомбу, він сам собі стріляє не тільки в ногу, а й в голову. Ти про ядерну війну задав зараз, можливо, трошки не по плану, але у нас остання така підтема називається «Апокаліпсис неминучий». Ти наш Нострадамус. CNN видали інформацію, що до Армагеддону залишилося 1,5 хвилини. Це годинник судного продовжує показувати небезпечний час. Але таке близьке розташування, власне, до того судного дня пояснюється тим, що вкрай високим ризиком є ризик ядерної ескалації у світі. І, власне, те, що зараз ідуть ось ці залякування тим, що щось почнеться, хтось на когось ще піде, НАТО, Росія і тому подібне. І про що таке годинник судного дня, то він був заснований американськими вченими, які брали участь у Манхеттенському проєкті, який призвів до створення першої ядерної зброї під час Другої світової війни. Так, це, можливо, десь трішки філософія, ми зараз говоримо, спекулюємо, але цікавий факт, CNN підхопило. Думаю, наші слухачі зацінять. 1,5 хвилини до Армагеддону. Ось так. І це, до речі, теж пов'язують із виборами в Штатах, про що ми зараз більш детально поговоримо, тому що це ще одна тема, яку ми спробуємо вмістити в цих 10 хвилин, 10 хвилин, які лишилися. Отож, про вибори я розпочинаю, ви підхоплюєте. Дональд Трамп виявляється, що швидше за все буде єдиним кандидатом від республіканців. Для когось це очевидно, для когось це здивування, але він переміг на праймеріс у Нью-Гемпширі, це такий штат в Америці. Він набрав 55% голосів всіх делегатів, Нікі Хейлі набрала 43%. І таким чином Трамп майже гарантував собі висунення від республіканської партії, позаяк за всю історію претенденти, які перемагали на праймеріс в Айові та Нью-Гемпширі, завжди ставали кандидатами від республіканців. І навіть Байден уже визнав, що Трамп це є остаточний кандидат від республіканців, тобто він вже готується до того, що буде знову це протистояння Байден-Трамп, але люди вже змучилися. І про це пише Reuters. Аналітики Reuters провели опитування, згідно з яким Дональд Трамп набирає 40% потенційних голосів виборців, Джо Байден відстає на 6 пунктів з результатом 34, але загалом американцям набридло бачити одних і тих самих кандидатів на виборах. Близько 67% респондентів заявили, що вони розчаровані матчем, реваншем між Байденом і Трампом. Я, напевно, десь є в тих 67%. Ось така от ситуація на цей день в Америці. Що скажете? Що? Були наші вибори в 22-му році в листопаді, і зараз цей вечір я був вже на новинах в Україні, і там питалися мене про губернатора Десентис. Чому? Бо всі були впевнені, що це буде кандидат республіканський. І я казав, дуже добре, можемо говорити про Десентис, але все йде крок за кроком. Я дуже треба успокоїти людей, чи в Україні, чи тут специфічно в Америці. В Америці вічно всі хочуть думати вже, який кінець буде. Так, коли напад починався 20 лютого у 2014 році, вже казали мені, що Крим пропав. Ми все знаємо, Україна пропаде так само. Але в тій процесі ми треба пояснити до української публіки, яка
не розуміє про наші попередні вибори, що кожний штат і територія має право голосувати, що в республіканської партії треба отримати 1215 делегатів до Вседержавної конвенції республіканської, до якого ми тільки видали менше 100 делегатів до нинішнього дня. І так як бути впевненим, що Усейн Болт, то він переможе у кожній перегоні на Олімпіаді, так само ми не можемо знати, що станеться між тепер і конвенцією, і так далі, що станеться перед виборами. У 2008 році ніхто не був впевнений, що станеться з Обамою і Маккейном, і специфічно не знали, що буде все світна фінансова криза, яка дуже була впливова зараз тоді у виборах. Чи ще одна якась пандемія вийде. Ситуація зараз тепер у Червоній морі і інші критичні справи, чи Тайвану, чи інші. Багато впливових подіях може вибухнути до цього часу, коли ми всі маємо голосувати у листопаді. То я не є впевнений, не можу бути впевненим, бо я обіцяв людям роками, що такий і такий не стане президентом, але вони стали президентами. То я почекаю і скажу, що це довгі перегони, зараз тепер довго треба бігти. І коли це є штат за штатом, і губернатор Гейлі чи посолка Гейлі є впевнена, що вона не відпаде перед, вона каже, до пів всіх тих виборах, специфічно, що вона зараз тепер має гроші до Super Tuesday, і це понад місяць у березні, коли буде Super Tuesday. Я не думаю, що ми ще можемо казати, що станеться, бо ніколи не знати, які ті судові справи, які знов президент Трамп попсув сьогодні собі, як і інші справи. Super Tuesday – це коли голосують більшість штатів в Америці. Найбільше штатів, так. Що цікаво, що якщо брати Трамп-Байден, тут зрозуміло, що Трамп поки що перемагає по опитуваннях. Якщо брати Нікі Гейлі-Байден, ми попередньо говорили, що Нікі Гейлі перемагає, але перед тим, як Нікі Гейлі треба перемогти Байдена, вона має перемогти Трампа, а поки що, бачу, вона програє. Але демократи не сплять, вони не стоять на місці, вони шукають, можливо, десь так кулуарно шукають собі кандидата, і от New York Post заявили, що Мішель Обама єдина з демократів здатна перемогти Трампа. Видання вважає немислимим, щоб на з'їзді в серпні демократична партія висунула кандидатуру чоловіка, який страждає на деменцію. Вони мають на увазі Джо Байдена. Натомість колишня перша леді без багажу помилок Байдена може згуртувати навколо себе всіх противників Трампа. Перша темношкіра леді-президент Мішель Обама, якщо так станеться. В Японії стала королевою краси українка, для вашого відома. Знаєш, я б за те, щоб українка стала президентом Сполучених Штатів або українець етнічний. Але ви мене питаєте за вибори, тут я, в принципі, в них не розбираюся. І я застерігав Україну втручатися в ці вибори в будь-якій формі, когось підтримувати. Це дурна робота, насправді. Американці зроблять свій вибір. Нам доведеться все одно заодно говорити з тим, кого беруть американці. У нас іншого виходу немає. Трамп, Байден, реінкарнація Обами в жіночому вигляді. Слухайте, мене це чесно, українцям знову-таки властиво так прийматися. Трамп – це горе для України. Ви на це вплинути не можете. У нас вже були люди, які намагалися якось підлаштуватися під американські вибори. Це вийшло нам боком, за великим рахунком. У нас були президенти, які і так, і сяк, і намагалися і тому і на одному стільці посидіти, і на тому. Так не працює. Треба бути прагматичними, проукраїнськими. А що там в Америці? Слухайте, мастіть голову собі самі. Ми тут при чому? Приходите і голосуєте, а ми тільки сприймаємо це як уже даність. От давай, хочеш, Дмитро, зараз посміятися? А в Росії переможе Путіна Надєждін? Ти знаєш, що такий Надєждін? В Росії все очевидно. Ми говоримо про штати, очевидно. Ніколи нічого не очевидно. Буває різне. Я би казав,
Вибачайте, я тільки хотів казати, що тут в Америці мені найважливіше, щоб агітувати нашу українську діаспору, тільки щоб вони голосували. Я зовсім мені не обходить, за кого вони голосують, але впливовіше мені, що вони голосували, що вони підписані, що вони прийшли до виборчої дільниці, і тоді після цього я можу звернутися до конгресменами, які ми будемо мати понад 500 виборів для конгресменів цього року, і сказати, дивіться, ми є активізовані, ви не знаєте, за кого вони голосували, але ви знаєте, що стільки українців голосували, то до нас треба звернутися у цієї дільниці. І це головне мені. Так само я згідний з вами, що за кого ми будемо співпрацювати в президентстві, але тільки щоб наша громада була активізована, і багато голосів, і всі ті дивні українські імена були підписані на списку, це нарешті дає нам більше і більше політичний вплив. Я думаю, Андрій, ти скажеш, мені все одно за кого голосувати. Дмитро, я за президента Америки українського, етнічного українця. От я за це, розумієш? От коли це буде, тоді я буду, нарешті, знаєш. А поки що нам своє робить, розумієш? Враховуючи тут якісь мігрантів. Хоча ж там мігрантів, у Блінкена, здається, родичі з України. Ну там куди пальчиком не попхає, там всюди будуть родичі з України в Америці. Після повномасштабного вторгнення то всі знайшли українські коріння. Тут і навіть тут Обама, Мішель. Сенатор Шумер, коли прийшов як він щороку відзначити жертв Голодомору, то цього року то він починав: а мої родичі з Чортків. І я би хотів всім підкреслювати, знаєте, всі знайшлися, які раніше не були українці, але тепер... Тепер так. Ну, закінчуючи тему виборів, тут ще цікава була заява від Бориса Джонсона, який сказав, що повернення Трампа може стати великою перемогою для світу. І от екс-прем'єр Британії несподівано, чесно кажучи, став на захист екс-президента США, вважаючи, що Дональд Трамп підтримує Україну, і він, сказав Джонсон, те, що зараз потрібно світові. От така от заява була від Джонсона. Цікаво, але я за Мішель Обаму буду, знаєш, вже ставити на темну конячку, так на темну конячку. Тонкий гумор, знаєш, такий небезпечний. У нас небезпечно сміятися, ти не знаєш потім, що буде. Тонкий гумор. На завершення, можливо, давайте ще Блумберг розберемо. Путін гарантуватиме безпеку і не проти вступу України до НАТО, але території не віддасть. Про це написали Блумберг. Ну, Путін перевіряє... молодці, що значить вміють писати. Ну, то це очевидно. Ну, і все. Ну, що, як ж, значить, Україна поміняє там території на вступ до НАТО? Не поміняє Україна території на вступ до НАТО. У нас це записано в Конституції, є основний закон, і навіть ухвалено, підписано указ президента, що ніяких перемовин. На що вони розраховують? Це гра в дурня підкидного. Ні. Ну, просто це неможливо. Навіть уявити собі неможливо. Україна це не сприйме ніколи. Ти думаєш? Я переконаний, я тут живу просто в цій країні, розумієш? Це ви в Америці. Ви про вибори, а я вам кажу про Україну, що тут це не сприймається. Тобто такий обмін неможливий. Тут при ООНі Україна вже спробувала мінський формат, як ви згадали. Нормандський формат, мінські угоди. Це все вже сталося, що вони хотіли заморожувати цю територію чи Крим, і дай Бог, щоб нарешті Україна успокоїться, ця ситуація, цей світ дивився на Україну так. Але бачимо, що так ворог не хотів залишити справу. То нащо нам так само заморожувати знову? І за кілька літ знов вернеться ворог з ракетами. Я думаю, я 100%, що я знаю, прості українці в Україні кажуть, що так вони би сходилися, але так само нащо світові вірити ворога? Нам треба перейти на новий етап там до тієї країни на північ з України, яка має зовсім перемінитися, як вона би хотіла залишитися в міжнародній спільноті. Так мені здається, тут не йде про довіру до ворога, тут йде про те, що окей, ми поки що ставимо, скажімо так, паузу на відвоюванні
Дмитро, давай ми вже завершимо, тому що це беззмістовна розмова, тому що Зеленський підписав указ на День Соборності про захист українців на етнічних територіях України. Я хочу просто нагадати, що це там просто палало там на Московії через те, що елементарна констатація факту. Це землі, які колись були Україною, які москалі просто відкусили свого часу. Якщо ти думаєш, що вони зупиняться на відкушуванні того, що їм в обмін на НАТО дати, ні, вони не зупиняться. Вони не зупиняться, але ми вже будемо не одні, ми вже не будемо просити, а ми що значить ми не будемо одні? НАТО, ти читай просто Північно-Атлантичний, договір про Північно-Атлантичний оцей от альянс. Там 5 стаття, вона не застосовується автоматично, Дмитре. Там вона говорить, я наближений зараз до цитування, що НАТО починає консультації оперативно у випадку нападу на одну з країн Альянсу. І по консультаціях вони знаходять рішення, що з цим робити. Чи долучатися до оборони, чи не долучатися. Ця стаття ніколи не була задіяна. Окрім там одного випадку позірний. Так, позірний випадок був, позірний зовсім. Але так ні. І тому для чого ця в Кремлі якась хвора фантазія, яку ми обговорюємо? Знаєш, я, в принципі, не хочу витрачати час для того, щоб спілкуватися з душевно хворою людиною, алкоголіком, наприклад, який приходить до тебе на прийом. Це є Росія. Нащо витрачати час в безглуздих дискусіях? Цього не може бути, тому що це суперечить міжнародному праву. Все, на цьому можна поставити крапку. Тим більше Путін має ордер на арешт. Уже пожиттєвий. Про що ви будете говорити із злочинцем, який має ордер на арешт? Вуаля. Добре, як називалася тема сьогоднішнього етеру, Роман? Америка – підступний друг. Там знак питання був. Яка відповідь? Відповідь – Америка – прагматичний друг. Україна має стати прагматичним другом Америки. Це дуже важливо. Українці поки що не навчилися цьому прагматизму і практичності в американців. Вони досі там блукають поміж 3 ялинками, які називаються емпатія, любов, скорбота і так далі. Треба бути сильними і дужими, і рухатися вперед, зважаючи на свої національні інтереси, в першу чергу, і ставити їх понад усе. Make Ukraine, як у Трампа було, Make America Great Again. Поміняйте Америка на Україну, і це буде правильне гасло. Як би так не було. Будемо тоді прощатися на цій. Дякую вам. Дякую. Вибачте за багатослівність. USA plus UA був проект з вами. За українського президента Америки. За українського президента Америки. Гостем був у нас сьогодні Андрій Добрянський. Підписуйтесь на канали Радіо UA Чикаго, Ukrainian Media Network. І почуємось з вами вже через тиждень. Через тиждень. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!